Красний лиман, північ Донеччини. Тут зазвичай холодніше, аніж в інших містах Донецької області. Та окрім аварії на газогоні в селищі Кіровському, яку було швидко ліквідовано, надзвичайних подій не зафіксували. У холоди люди зігріваються вдома. Щодо створення окремих місць обігріву, тут приклад інших міст неефективний. Та все ж є місця, де громада може зігрітися. Наприклад, в управлінні праці та соціального захисту населення по вулиці Октябрській замерзлого перехожого навіть чаєм пригостять. В связи с похолоданием на улице приняли решение, чтобы люди, любой прохожий мог к нам прийти. Кто-то приходит на прием, и просто прохожий прийти и обогреться, попить чай, обогреться. У нас в помещении тепло, у нас новое здание, которое хорошо отапливается. Загалом, з початку суворих холодів до краснолиманських медиків з наслідками переохолодження та обмороження звернулося 6 чоловік. Лікарі констатують, усі потерпілі на момент отримання холодової травми перебували в стані сп'яніння. 27 числа поступило 6 чоловік в нашу лікарню, з них 4 чоловіка зараз знаходяться в хірургічному відділенні з діагнозом отмороження стоп, кістей. Всі ці люди поступали в стані алкогольного оп'яніння. В стані їх середньої тяжкості, удовлетворительна. Один тяжкий больной знаходиться в реанімаційному відділенні. Житлово-комунальне господарство Красного Лиману вдало працює в умовах низьких температур. І якби не аварія на газогоні в селищі Кіровське, ситуацію можна було б назвати повністю контрольованою. 14 котелен наших работает по обеспечению теплом нашего населения. Все дома с теплом. Есть вопросы, конечно, по ЖЭКу, по теплосети. Но своевременно обращаем на это внимание, своевременно устраиваем недостатки. І на сьогоднішній день всі дома з теплом. Стосовно ж закладів освіти, то у Красному Лимані у зв'язку з похолоданням школи не закривали. Усі школи та садки працюють у звичному режимі. По незалежним від нас причинам в поселку Кіровськ, в общем-то, була нарушена газова магістраль. І наша кіровська школа, яка працює на газовій котельні, на газу, по суті діла, 7,5 часов школа знаходилась без отоплення. І ми просто вийшли з положення тим, що насосами гоняли холодну воду, але, слава Богу, не допустили ми розмереження системи. Школи працюють стабільно, везде є топливо, є уголь, іздан спеціальний приказ по відділу образування, в якому учтені всі ці моменти, і пропуски занятий в условиях низьких температур, вони вважаються по уважительним причинам. Припиняти заняття у школах чи ні, суперечки точаться не один день. Та 6 лютого вирішили, школи працюватимуть, а батьки самі будуть вирішувати, відвідуватиме дитина уроки або ж залишиться вдома.